Молодь у піжамах бігала центральною вулицею Хмельницького. Фан-забіг у нічному вбранні відбувся з нагоди Дня сміху. Євгенія Соболєва у такому заході участь бере вперше. Каже, долучилась до акції, аби оригінально відзначити 1 квітня. Це доволі оригінально і цікаво, адже ці піжамки вони вже давно доволі популярні і хотіли б якось урізноманітнити їх, зібрати в одну купу і людей разом з тими цікавими емоціями пробігтися 100-метрівкою, показати, що все-таки поміж сучасною суети, поміж такими серйозними якимись справами, все-таки має бути час веселощам та розвагам. Подібний флешмоб в обласному центрі проводиться вперше. Ми хочемо залучити всіх святкувати 1 квітня, тому що дуже часто люди обходяться просто якимось стандартним жартом, в тебе спина біла або коліно замащене. Тобто ми хочемо його розповсюдити і гадаємо, що наш такий приклад візьмуть до уваги і інші міста, і такі фан-забіги будуть і у інших містах України. Розпочався забіг біля торгового центру «Дитячий світ» та закінчився біля кінотеатру «Шевченка». Бігли молоді люди вулицею Проскурівською без зупинок, а вже на зворотньому шляху їх очікували аж 3 зупинки. Аби зробити наш фан-забіг ще більш насиченим, ми зробили 3 станції. Перша станція – це був танцювальний флешмоб від хореографа. Наступна – це була станція із хмельницьким КВНщиком Андрієм Ліховцем, якому ми також висловуємо дуже велику подяку. І ось наша третя станція – це молоді молодий гурт «Dreams», який зараз виконують такі молодіжні пісні для наших учасників. Організатори запевняють, забіг у піжамах відбудеться і в наступному році. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.